Пречистая Дева сына родила, ой, так, так рано. Мир вкраїнським світлим хатам. Прошу вас мене прийняти. Звістку добру мені маю. Слухайте, оповідаю. Увара дістала. Йде до вас вертеп веселий. Яка не бувала. Шистогеть зірок етерів. Над вертепом звізда ясна. На весь світ засіяла. Тож родину всю зберіть. Тільки маски одягніть. Ой, лісом, лісом волохи поють, святий вечір волохи поють. З трьома верхами, з трьома окнами, святий вечір з трьома окнами. На престолі сів, святий вечір, три служби служив. Добрий вечір тому, хто в цьому дому. Старому, малому і Богу святому. Мир тобі, вкраїнську хату. Хай вам буде в будень свято і любов, і ласки втіха. Хай минають вас всі лиха. Щоб було що їсти, пити, що продати, що купити. Веселитись, танцювати, ночі в клубах завістати. Важливіше це любити. Кожному тепло дарити. Бути добрими, як діти. Кожній посмішці радіти. Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі. Щоб все було до пуття. Без локдаунів життя. Щоб жили ви до 100 літ. І не брав вас той ковід. Здоров'я доброго вам на весь вік. Щоб жилось краще всім, аніж торік. Радуйся, ой, радуйся, земле, світ Божий. Зачекайте. Як прийшли, курва, то щось просіть. Господарі тут хороші. Вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити. Треба би з руки сісти, трохи випити і з'їсти. А є у вас шинка чи ковбаси, водка, пиво, ананаси. Щиро радий вас вітати, а що я можу вам продати? Бо слова-то все пусте, в кого гроші, той закон. А от мудрий Соломон... Виганяйте його з хати, ми не хочемо торгувати. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Не такі сьогодні люди,
щоб з чортами справи мати і про Бога забувати. Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує. Мир і спокій цьому дому, тут не буде місця злому. Свят різдвяних діждалися! За це в Бога просим! Нехай наші українці своє ім'я носять! Нехай носять і голосять по цілому світу! Нехай славлять Україну на ноги! Всім глядачам 4-го каналу бажаю наступному році гострити ножі на всіх поганих і все погане. З Новим роком і з Різдвом Христовим. Купу снігу взимку мати. Несе Галя воду, коромис вогниця, а за неї Іванку, як барвінок виється.